Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля 100FM», програма «Без емоцій», і я її автор та ведучий Святослав Вишинський. Так будемо же вчитись добре мислити. Ось основний принцип моралі. Французький філософ Блез Паскаль. Сьогодні ми будемо розмовляти про духовність, корупцію та політику в освіті з нашою гостею, директором департаменту освіти, науки, молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації Оксаною Палійчук. Вітаю вас. Доброго вечора. Власне, я починаю з політики не випадково, тому що ви обіймаєте свою посаду вже 2 роки, і всі адміністративні призначення такого порядку, такого рівня мають свою, скажімо так, політичну передісторію та політичну доцільність, яку іноді політологи називають партійними квотами. І ви потрапили в обласну адміністрацію у березні 2014 року, відразу після Євромайдану, в команді колишнього губернатора Романа Вензюрика. Чому саме ви, чому саме тоді? Призначення відбулося 14 травня, тому в травні буде тільки 2 роки. В березні це було хрещення Майданом, де нас представили на Майдані. Потрапили, яким чином, мої колеги з кафедри, з університету, серед них і заступник декана одного із факультетів, 2 – це зав кафедри Чернівецького національного університету, кинули моє прізвище як пропозицію в скриньку на Майдані для того, щоб обійняти цю посаду, кандидатуру як пропозицію. І коли Роман Степанович Вензюряк покликав мене вперше на співбесіду, то саме аргументація його була така, що його здивувало, що 3 різні громадськості подали саме мою кандидатуру як кандидатуру на цю посаду. Власне, восени 2014 року Роман Вензюряк через певні політичні інтриги покинув свій пост, і багато його підлеглих тоді пішли вслід за ним, напевно, на знак політичної солідарності. Ви ж натомість залишилися, і на відміну, наприклад, від Олени Веригін, здається, складається з враження, що ви безконфліктно працюєте з нинішнім губернатором-фронтовиком Олександром Фещуком. Власне, якою ціною вам це дається? Ви прийшли до якоїсь іншої партійної квоти? Тут партійні квоти ні при чому. Я якраз відстоюю думку, що в освіті, зокрема у сфері освіти, яку я сьогодні представляю, партійні підґрунтя, партійні якісь схеми, партійні інтереси, ролі не мають ні в якому разі грати, бо це шкодить навпаки самій системі освіти як такій. Що стосується конфліктності чи безконфліктності, кожна людина, розуміючи свою власну місію людську в житті особистісну, свою місію професійну, ставлячи перед собою певні цілі і завдання, кожного дня, кожної миті мусить робити вибір. Вибір, в першу чергу, її ґрунтується на тих принципах, які вона сповідує як людина, і принципи, що стосуються конкретної діяльності, в даному випадку педагогічної діяльності, освітньої діяльності, бо саме цю ланку я представляю. Тому, що стосується конфліктності чи безконфліктності, треба розуміти, що є завжди пріоритети. Якщо йде мова про, в даному випадку, про освіту, то пріоритетом є добро у цій сфері, в цих умовах, в яких ми живемо, виходячи з тих можливостей, яких ми в цей конкретний час можемо зробити. А от якщо говорити про політику, я веду до того, що нині обласна виконавча влада неформально поділена між партією «Народний фронт» і блоком Петра Порошенка. І на місцевих виборах 2015 року ви балотувалися до Чернівецької обласної ради від партії «Блок Петра Порошенка» «Солідарність», тобто від партії влади. Тобто ви відчуваєте себе членом якої-небудь політичної команди чи ні? Я не є членом партії, я це наголошую. Я йшла від блоку партії президентської, але я не є членом партії. На це в мене є свої міркування. Що стосується виборів, і якщо цікавить, яка мета, чому мотивація, яка мотивація моя була йти на вибори, то це, перш за все, розуміючи за рік роботи необхідність, важливість мати підтримки саме в обласній раді, то, зрозуміло, важливо було для мене пройти при можливості туди для того, щоб інтереси, зокрема освітянської ланки, відстоювати. Що я спробувала зробити, не вдалося, будемо робити висновки. Власне, тут цікаво говорити про підтримку. Ви балотувалися по 29-му виборчому округу, це Мамаївці, Лужани, це ваш рідний округ. Але чому ви не прийшли? Воно в цьому стало що? Недосконале законодавство чи, можливо, недостатня довіра до вас як до кандидата? Навпаки, я дякую дуже моїм виборцям і те, що люди не зовсім мене знаючи, тому що, повторюю, на час виборів це було трішечки більше року, як я була на посаді. І 21,5% відданих голосів для інших політичних сил, це був не те, що прохідний, бо ви знаєте, що від окремих сил, менших сил,
люди з 17% прийшли в обласну раду. Тому 21,5% – це було більш ніж очікуваний і той відсоток, який мене задовільняв. Але так як результати виборів показали, що в нас велика кількість сил прийшла до обласної ради, звичайно, та квота, яка могла би бути віддана, зокрема, партії блоку Петра Порошенко, то кількість людей від цієї партії зменшилась і мені не вдалося пройти. Але результатами цими я задоволена. Звичайно, це є досвід, який, я думаю, допоможе мені в майбутньому. Власне, два роки вашого перебування на посаді відзначилося чималою кількістю якихось скандалів або конфліктних ситуацій. От одна з найвідоміших ситуацій – це ваша пропозиція ввести у школах спільні молитви на щотижневих обов'язкових лінійках. І ваша цитата, наведу її від 2014 року, молитва повинна бути спільною для представників усієї шкільної громадськості. І багато хто побачив у цьому не лише принцип порушення світськості шкільних установ і взагалі будь-яких державних установ, але й повернення до якихось комсомольських традицій. Абсолютно так не вважаю. Я не вважаю, що саме цей момент спричинив конфлікт серед освітянської родини. Можна говорити про саму ідею, яка могла викликати в різних групах, категоріях суспільства різноманітні міркування. Що стосується шкільної родини, мої міркування ґрунтувалися на конкретних навіть дослідженнях, які проводились в освітній ланці. Наприклад, ми провели дослідження, воно досить є таким, яке показує специфіку нашого регіону, зокрема Буковини, західного регіону України, щодо того, які цінності, і, зокрема, що стосується християнських цінностей, який відсоток наших батьків, вчителів, взагалі громадськості буковинської, чи вважають вони орієнтирами у своєму житті. То треба сказати, що 80% батьків, 80%, там 78-82% педагогів вважають, що християнські цінності – це є основні орієнтири і підвалини їхнього життя. По-друге, коли йшла мова про молитву, йшла мова про конкретний текст – молитву за Україну. Молитву за Україну. Той твір, який виконується на всіх урочистостях за участю президента у Верховній Раді і на дуже багатьох об'єднавчих таких зібраннях, які якраз свідчать про єдність української нації, українського народу у будь-якому питанню свого руху, свого поступу. Тому це була пропозиція. Якщо ми візьмемо для сільської місцевості, особливо для тих громад, де ми говоримо про однорідну релігійну приналежність, я маю на увазі християнську. Не йде мова про православ'я, чи католицизм, чи протестантизм. Йде мова про те, що може об'єднувати. І молитва за Україну, бо її називають духовним гімном України, я повторюю, це той духовний гімн, який виконується за участю усіх конфесій, усієї громадськості. І в даному випадку, що стосується шкільних лінійок, ви дуже правильно сформулювали запитання, це не є повернення у комсомольське минуле. Якщо ми говоримо про європейські цінності, ми говоримо про світову практику, ми говоримо про флешмоби, як новий варіант. Ви говорили тоді про те, що це буде добровільно, але, як відомо, добровільності в освіті не існує, тому що у нас на так званих, в лапках будемо говорити, учителі на добровільних засадах створюють масовку на різноманітні свята, організовують підписки на різні видання. Тобто у сфері освіти добровільність – це всього-навсього пусте слово. Я думаю, ви повинні це розуміти. Не погоджуюся з вами, не можна так казати категорично, тому що правильно, якщо це неправильно припіднести учням, якщо не пояснити суть, якщо не запалити їхні серця до тієї чи іншої роботи, наприклад, до тих акцій, які ми сьогодні в рамках волонтерської діяльності здійснюємо, то це виходить, що це примусово. Але коли вони зустрічаються з тим чи іншим учасником АТО, коли вони зустрічаються з людською бідою в будь-якому варіанті, то їх не треба вже до акції заставляти. Вони стають двигунами, рушіями, ініціаторами акцій. Так і тут. Шкільна лінійка у будь-якому форматі, через радіо шкільне, де в нас в окремих школах є, через збір конкретний в рекреації шкільній чи за умов хорошої погоди на подвір'ї школи, навіть у форматі, формат може бути різноманітний. І коли ми підводимо підсумки тижня, чи ми ставимо собі короткі плани за 5 хвилин, буквально плани на тиждень, основні заходи, або вшановуємо переможців спортивних ігор чи олімпіад, і школа повинна знати своїх героїв. У мене наступне питання. Ви сприяли запровадженню предмету християнська етика, біблійна культура у школах Буковини. Не секрет, що ви сама є віруюча людина, і через це виникає, напевно, конфлікт між вашими особистими поглядами, переконаннями та посадою. От вам не здається, що ви свідомо або несвідомо використовуєте свою посаду для пропаганди власних релігійних поглядів?
Абсолютно не здається, і це є безпідставне такі твердження, тому що християнська етика як предмет у школах Буковини читається з 1994 року. Тобто задовго до моєї посади предмет набув популярності, актуальності з прийняттям Україною незалежності. Він активно почав крокувати західними областями України. Тут піонерами була Львівська, Івано-Франківська, Рівненська область і Чернівецька область. Творчий колектив педагогів Буковини є співавторами, авторами цілого навчально-методичного комплекту для даного предмету «Основи християнської етики». Причому цей комплект рекомендований Міністерством освіти і науки для використання в навчальних закладах. Ви часто починаєте свою розмову розмовами про мораль і про етику. От, власне, коли заводять мову про освітню мораль, це в кращому разі викликає певну посмішку. Тому що сфера освіти – це, напевно, одна із найбільш корумпованих сфер в українській державній системі. Тобто вона пронизана наскрізь і хабарництвом, і кумовством, і показухою, і показним бюрократизмом. І, власне, мені доводилося спілкуватися з багатьма працівниками сфери освіти перед цим ефіром, і більшість із них констатує, що за два останні роки ситуація лише погіршилась. Ситуація погіршилась саме в якому питанні? І в матеріальному, і в сенсі бюрократії, і в сенсі корупції, хабарів і тому подібного. Ну, я не можу відповідати за тих людей, які, якщо людина має певні твердження, вона може їх обґрунтувати. Відносно того, що сфера освіти одна із найбільш корумпованих, то це є проблема сфери освіти, і не тільки сфери освіти. Це проблема правоохоронних органів, це проблема судової системи, це проблема медицини. Якщо так розібратися, то яку баланку і сферу ми сьогодні в Україні не взяли, ми будемо констатувати, що вона більш чи менш в порівнянні з іншою є корумпованою. Так, це одна із основних проблем нашого загалом українського суспільства. Так, це одна із основних проблем нашої української освіти, з якою треба боротися. Власне, влітку 2015 року ви стали фігурантом іншого конфлікту навколо реорганізації Інституту післядипломної освіти. Тоді ви ініціювали зміну його статусу і перепідпорядкування Інституту від Чернівецької обласної ради до департаменту, який очолюєте ви. При цьому фактично ви визнали і факти корупції в цьому інституті, і некваліфікованість його працівників. При цьому всьому певний час, з 2010 по 2011 рік, ви самі працювали заступником директора цього ж самого інституту. Тут немає нічого особистого за цим? Особисто абсолютно немає. Якщо б ви були уважними, то ви б побачили, що я працювала всього 2,5 місяці. І саме Григорій Іванович Білянін запросив мене тоді на посаду свого заступника. Так само рекомендували йому, відповідно, мене з Чернівецького національного університету для того, щоб допомогти рухати вперед саме методичну складову, методичний супровід, який інститут має надавати вчителям області, незалежно від категорії віку. Що стосується даного реорганізації інституту, там не йшла мова про перепідпорядкування. Заклад є комунальної власності обласної, як він був, так і нічого в цьому міняти. Організаційно-правова структура закладу не змінювалась, її ніхто не пропонував змінювати. Що стосується підпорядкованості департаменту, інститут і зараз є підпорядкований департаменту. Засновником і власником є обласна рада. У сфері професійної освіти, згідно положення департаменту освіти, по всій Україні, саме у частині змісту діяльності інституту, він підпорядкований департаменту освіти і науки. Тобто нічого нового в тій реорганізації відбутись не мало. Там йшлося про принципи призначення директора, наскільки я розумію. Не обрання, а призначення. Тут ви вже ближче до проблеми. Значить, в даному випадку ми маємо таку колізію на рівні нормативно-правових документів. Яка колізія? Інститут можна вважати вищим навчальним закладом, чи все-таки це є не вищий навчальний заклад? З цього приводу департаменту було здійснене клопотання про роз'яснення до міністерства. І, на жаль, міністерство дало дві протилежні відповіді за підписом одного заступника міністра і за підписом іншого заступника міністра. В одному роз'ясненні було зазначено, що інститут не є вищим навчальним закладом, оскільки він не надає вищу освіту за жодною спеціальністю, а курси підвищення кваліфікації не є підставою для того, щоб даний заклад мав такий статус. Але ми маємо положення про інститут 2001 року. Воно, бачите, досить старе, уже 15 років даному положенню. Значить, в цьому положенні чітко зазначено, що інститути післядипломної освіти є закладами, вищими навчальними закладами 3-4 рівня акредитації. І коли саме, опираючись на це положення і у зв'язку з новим законом про вищу освіту, який з'явився в 2014 році, ми надіслали оце клопотання про роз'яснення, ми отримали дві різні відповіді. Отут виникла колізія. Якщо це заклад не вищий, значить, директор мав би призначатися за поданням про
профільного департаменту, в даному випадку департаменту освіти, і це рішення мало би прийматися, затверджуватися з обласною радою, засновником, власником. Власне, про обласну раду. Ваш конфлікт із Григорієм Біляніним перейшов плавно у конфлікти з головою Чернівецької обласної ради, тодішнім Михайлом Маганичером, тому що саме його підпис не дозволив вам провести цю організацію. Що стояло за цим підписом? В чому був його особистий інтерес? Я не вважаю, що це конфлікт, я пояснила. Михайло Іванович Айначеру, він чітко зазначав, що оскільки немає чіткої, однозначної відповіді від профільного міністерства щодо статусу даного закладу, тобто це вищий чи не вищий навчальний заклад, він вважав, що такі речі в такий момент невизначеності нормативно-правової робити не варто. Власне, цього року ви зайняли достатньо пасивну позицію в нещодавньому конфлікті навколо приєднання Буковинського державного фінансово-економічного університету до Чернівецького національного університету. Хоча, по суті, власне, це означає виведення БДФУ з якогось підпорядкування обласній освіті, наскільки я розумію. Абсолютно ні. БДФУ, як і будь-який інший вищий навчальний заклад, це заклад, згідно закону про вищу освіту, автономний у більшій своїй мірі. Заклад державний, тут немає значення, заклад державний, він напряму в своїй діяльності підпорядкований міністерству. Саме міністерство є засновником даного закладу, власником майна, саме міністерство фінансує. Департамент освіти, згідно свого положення, здійснює координацію діяльності. Тобто він відповідно відповідає за дотримання політики у сфері освіти, зокрема у вищій школі, і він координує діяльність. Добре, підпорядкованості немає. Якщо ви несете якусь відповідальність, ви тоді визнали, що спосіб об'єднання БДФУ ще був виявом, цитую, неповаги з боку міністерства. Але так, ви не стали публічно на бік університету, ви не закликали довивчити це питання і якимось чином його проглянути. Таким чином, студенти добилися цього в Києві своїми пікетуваннями Верховної Ради самі. Виходить, що ви не озвучили свою публічну позицію. Тому що вас її не було, чи тому що ви не хотіли з якихось причин озвучувати? Навпаки, я свою позицію чітко озвучила. Я вважаю, що це чітке озвучення позиції. Це форма сама здійснення такої реформи, форма прийняття рішення про реорганізацію є абсолютно не прозорою, є абсолютно необґрунтованою, і вона є недемократичною, і вона не виражає повагу до всіх учасників навчального процесу даного закладу. Тобто, студентів, батьківської громадськості, педагогів, науково-педагогічних працівників. Це чітка моя позиція. Але якщо говорити про мету, яке переслідувало міністерство, то, по-моєму, мета була чітко мною обґрунтована, я її поділяю. Це і державницька позиція, що стосовно реорганізації закладів, стосовно оптимізації мережі. Але, звичайно, такими засобами, в такому форматі, вона здійснюватись не повинна. На брифінгу «Вода» ви говорили, цитую, про провокації. От, власне, кого ви називаєте провокатором? Ви можете назвати імена? Хто ті люди, які не фактично можуть створювати ваші слова, додаткові оазиси гніву, війни, розбрату і так далі? Ну, кого ви мали? Коли з вуст самого ректора чути, що сталося рейдерське захоплення, тоді треба би називати чітке обґрунтування, хто кого захопив. Тому що як можна говорити про рейдерське захоплення, коли рішення про реорганізацію, прийняте розпорядження Кабінету міністрів з ініціативи власника, засновника міністерства і говорити, що хтось когось захопив. Чи в даному випадку доречно, чи правильно керівнику вузу? Володимир Притко, на вашу думку, і був провокатором. Я вважаю, що ці слова спричинили до вибуху отих далі небезпечних речей, про які йшла мова. Власне, ви стали посадовцем на хвилі Євромайдану, проте якось доволі лояльно ставитися до політичного інакодумства. От у квітні 2015 року ви не підтримали пропозиції тодішніх депутатів Чернівецької обласної ради Івана Мунтяна та Миколи Сологора стосовно звільнення директорів шкіл за участь в акціях антимайдану. Чому? Для того, щоб приймати таке рішення, перш за все, треба розуміти, чи може директор департамент освіти напряму звільняти директорів. Для цього треба розуміти нормативно-правову базу. Таких важелів впливу ми не маємо. Крім директорів підвідомчих установ департаменту освіти, які безпосередньо нам підпорядковані. Що стосується директорів по конкретних районах, рішення приймати, звільняти чи брати на роботу приймає виключно орган управління освітою, відділ чи управління районне. Тому в даному випадку це вже є просто популізм чистої води. Друге питання. Ми мали дуже широку активність. Ми всі були на хвилі Майдану,
стану, і ви, і я впевнена в цьому, і більшість нашого суспільства, ми вірили в те, що ці цінності, за які така велика ціна заплачена, ми зможемо швидко втілити в життя, ми зможемо швидко щось змінити. Але коли пішла конкретна робота, і коли пішли гасла, давайте когось назвемо учасником антимайдану, людей почали називати, що хтось організовував, хтось був організатор, хтось був учасник. Але коли прийшлося, правоохоронні органи відповідну позицію не підтверджували. Тому тут не йде мова, хто кого назвав чи сказав. Ми маємо мати чіткі докази. І у нас був ряд судів. Зокрема, ви пам'ятаєте, напевно, ту ситуацію, коли з вуст тоді першого заступника голови адміністрації Івана Петровича Рибака були озвучені ці люди. І саме головне, що до департаменту освіти, зокрема до мене, приходили звернення з районів, де люди в своїх листах називали прізвища, імена по батькові тих чи інших педагогів, директорів шкіл, які в цьому приймали участь. Але коли ми безпосередньо вивчали ці звернення і виходили на правоохоронні структури і говорили, чи можна це підтвердити, для того, щоб зараз далі якихось заходів вжити, то, на жаль, правоохоронні органи не зайняли таку активну позицію. Це вже не мені давати їм оцінку. Участь в антимайдані є підставою для звільнення? Якщо вона доведена безпосередньо про позицію людини, в даному випадку участь в антимайдані. Це незаконна діяльність, участь в антимайдані? Я не довела свою думку. Якщо доведено, що цей учасник антимайдану, яку він конкретно з його слів, з його поведінки на цьому антимайдані, була видна його, наприклад, яскрава антидержавницька позиція, то в такому випадку це є речі, які можуть говорити про моральну. При попередній владі вважалося, що учасники Майдану займали антидержавницьку позицію. Власне, чому тоді ви не стали на захист директора Сторожинецького лісового коледжу Петра Брижака, коли у вересні 2015 року, якраз перед виборами, його показово і, напевно, незаконно люстрували місцеві політики Олексій Коломієць, Юрій Скорайко та інші? Тоді ж викладачі фактично підписали звернення, я його процитую, де просили захистити колектив та студентів від тиску з боку представників автомайдану. Що ви маєте на увазі, коли говорите захистити кого і від кого? Вони вимагали його відставки, фактично добилися цієї відставки. Я пам'ятаю той сюжет, коли я дивилася після вже подій по інтернету, в мережах інтернету. Тобто на сам день, момент цих речей, які відбувалися в закладі, про них же ж ніхто не попереджав. Яким чином, хто й кого мав захищати? Позиція була однозначна і про те, що такі речі не повинні мати місце, що ті, хто вирвався в кабінет до Петра Брижака і вів себе відповідним чином. Це були депутати. Так, це є абсолютно неправомірна поведінка. І тому, бачите, справедливість в даному випадку взяла верх, тому що відбулися вибори, і колектив, який відповідним чином проголосував, він рішення прийняте було само собою підтверджене, бо це був вибір колективу. Людина обійняла дану посаду. Власне, політичним активістам, напевно, варто було би захищати більше реальні інтереси освітян, і це їм, напевно, на заміточку. От я до чого веду. З 1 грудня уряд припинив індексацію зарплатні працівників бюджетної сфери за рахунок збільшення їхнього окладу. І от у місті Чернівці індексацію зарплатні вчителів без пояснень припинили ще в жовтні, тоді як оклади збільшили в грудні. От куди за 2 місяці зникли орієнтовно 300-400 тисяч гривень? Вам про це відомо? Значить, індексація вчителям у місті Чернівці, настільки мені відомо, виплачена повністю. За грудень місяць в тому числі виплачена. Тобто заборгованості щодо виплат саме по індексації в місті Чернівці не було. Ця інформація не відповідає дійсності? Я вважаю, що вона не відповідає дійсності. Що стосується саме надбавки за престижність, то тут у нас дійсно в кожному районі ситуація склалася по-різному. Тому що і в законі зазначено, на жаль, що у межах видатків. Тобто, якщо в районному бюджеті є кошти на виплату 100%, 20% надбавки за престижність, значить відплачується повністю. Були райони, де в нас виплачували тільки 10%, були райони, де виплачували тільки 8%. На жаль, вчитель заслуговує, це чітка позиція, напевно, всіх освітян, не якихось окремих надбавок, а він заслуговує нормального окладу, відповідно до якого всі інші доплати будуть здійснюватися. А коли, на жаль, сьогодні оплата праці проводиться таким чином, і ми говоримо про якісь окремі надбавки, то, напевно, це якось і принижує вчителя. Він має чекати на якусь окрему подачку, він залежить від конкретного бюджету районного.
що абсолютно не сприяє престижності, авторитетності і соціальному захисту вчителя. Тим не менше, за моєю інформацією, індексацію за жовтень-листопад вчителям у місті ніхто не компенсував, і більше того, вчителі зверталися до бухгалтерії з роз'ясненнями, ніяких роз'яснень їм ніхто не міг дати. Я цю інформацію на даний момент не можу ні спростувати, ні підтверджувати, бо я чую з вас саме з ваших вуст. Наскільки мені відомо, індексація виплачена в повній мірі. Власне, от реформи в освіті, вони починаються в столиці, але вони там можуть лише формулюватися. Тоді, як втілюються вони або не втілюються, безперечно, тільки на місцях. І от, власне, якщо повернутися до подій двомісячної давнини, причиною загибелі студента залізничного коледжу, яке сталося в Чернівцях у грудні минулого року, стало очевидно, що невиконання листа міністра освіти та науки Дмитра Табачника, яке датується ще у 2011 році, якому йдеться про те, що студенти мають право на цілодобовий доступ до гуртожитків. Тоді, як газета «Молодий Буковинець» цитує ваш коментар: «За посадовими інструкціями вахтери працюють до 22:30, далі гуртожиток закривається». Тому чому ви допускаєте такі різночитання оцих листів, наказів і вказівок? Це не є різночитання. Треба розуміти, що у професійно-технічному училищі навчаються неповнолітні діти. Тобто ми маємо розрізняти повнолітні, які вступають у вищий навчальний заклад після набуття повноліття. І ми маємо розуміти, що учні професійно-технічних училищ – це діти, яким 15-16 років. По-друге, ми опираємось і положення про гуртожиток, про те, як він функціонує, кожного навчального закладу складене відповідно до типового положення міністерського, яке на даний момент є в Україні. Треба сказати, що безпосередньо положення про гуртожитки учнів професійно-технічних училищ на даний момент немає. Їхні положення складені на основі єдиного типового положення, яке стосується гуртожитків вищих навчальних закладів. Оскільки там проживають, як я сказала, неповнолітні, і ми несемо відповідальність за життя цих дітей, за те, щоб сторонніх осіб після 22-ї, 23-ї години в гуртожиток не поступали, бо це є відповідальність за життя і здоров'я цих дітей. Тому, відповідно, в гуртожитках, про що самі батьки, учні училищ, батьки, вони її про це повідомлені, вони розписуються в відповідному журналі, що до 22:30, після 22:30 наступає тиша, так звана, тобто відбій. Це не означає, що учень з якихось причин, різні причини бувають, може повернутися пізніше. Він може повернутися пізніше, і ніхто не має його права не впустити. Ніхто, повторюю, права його не впустити немає. Тому наче говорити про безпеку життя, але в результаті загинула людина. В даному випадку будуть результати кримінального провадження. Їх ще немає? Хто в чому винен, буде доведено безпосередньо правоохоронними органами, але ви, напевно, пам'ятаєте, що йшла мова за час між 3-ю і 4-ю годиною ночі. Тому чи зверталися безпосередньо учні про те, щоб їх впустили в гуртожиток? Чи вони стукали? Чи вони просили вахтера відкрити, наприклад, а він, не дай Боже, собі дозволив не відкрити, то це вже має бути за результатами. Скажіть, в тому, що в університетських гуртожитках Національного університету так само навчаються неповнолітні, 17-літні студенти-першокурсники. Це не заважає тримати двері відчиненими? Двері так само до певної години, до 11-ї години, а далі наступає момент тиші. Ну, нехай. У нас з вами дещо різночитане з цього питання. Ні. До теми фінансування професійно-технічних училищ. У грудні ви заявили, що їх переведення на фінансування з місцевих бюджетів призведе, цитую, до руйнування системи цих освітніх училищ. Зараз це питання нібито відтермінували, але, напевно, через рік до нього знову повернуться. Чи будете ви до цього готові? І що ви можете протиставити? В даному випадку будемо все робити для того, щоб була відновлена врешті-решт справедливість. Що я маю на увазі? Конституцією України гарантовано всім без виключення громадянам України безплатне здобуття повної загальної середньої освіти. Учні професійно-технічних училищ в училищах перш за все здобувають повну загальну середню освіту, а тоді вже набувають робітничу професію. І тому, відповідно, з державного бюджету саме освітня субвенція на здобуття повної загальної середньої освіти в професійних технічних училищах повинна була надійти в кожний обласний центр для кожного училища. В даному випадку якраз вона і скасована в цьому році, вона не передбачена. Якщо в тому році це рішення не було переглянуте? Це рішення на даний момент не було переглянуте. Внесені зміни до законодавства, але поки що конкретний механізм і конкретно вирішення цього питання ще не відбулося. Тобто система училищ може бути зруйнована?
Якщо не буде, я повторюю, освітньої субвенції на повну загальну середню освіту. Крім того, у нас є специфічні професії, специфічні заклади. Наприклад, наш залізнодорожний ліцей, який готує фахівців окремої галузі, і в нас в Україні є тільки 7 таких закладів. Тобто це є стратегічний напрям, стратегічна галузь, і вона повинна мати підтримку на рівні України, тому що тут вчаться діти не тільки з Чернівецької області. Я для прикладу назвала, в нас є інші такі заклади. Значить, в даному випадку для цих окремих спеціальностей, які важливі для всього ринку праці України, має бути і робітнича субвенція на підтримку. Але якщо, як ви кажете, система вищих професійних училищ буде зруйнована, хто понесе за це відповідальність тут на місцях? Кого зроблять ЦАПом відбувальним? Ми маємо зробити все для того, щоб вона не була зруйнована. В цьому році, слава Богу, по Чернівецькій області тільки 5 таких областей, які вирішили цю проблему без на даний момент, на цей рік, заклали фінансування, де немає таких кричущих проблем. Серед них і Чернівецька область. Завдяки тому, що у нас 10 з 15 професійно-технічних училищ, 10, знаходяться в місті Чернівці. І в міському бюджеті закладена необхідна сума для їх нормального функціонування, розвитку. 5 з них залишилися на території області. По інших обласних областях ситуація набагато плачевніша. По окремих закладах взагалі бюджети не прийняті, люди не отримують заробітну плату. Зрозуміло. Останнє запитання. Після ротації уряду, яка очікується або на ближчого місяця, або через декілька місяців, її вважають неуникною, очевидно, зміниться керівництво обласної державної адміністрації. Чи бачите ви себе в команді наступного губернатора? Я бачу себе людиною, яка буде працювати у сфері освіти, незалежно на якій посаді, яка буде відстоювати цінності, європейські цінності в освіті, яка, незалежно від посади, буде намагатись якісно виконувати свою роботу і все робити для того, щоб якість освітніх послуг зростала. Дякую вам за ваші відповіді. Гостем програми «Без емоцій» в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» радіо «Буковинська хвиля» 100FM була директор департаменту освіти і науки Чернівецької обласної державної адміністрації Оксана Палічук. До зустрічі.